встановилася. Сьогодні нема тут. Закривайте. Доброго. Все нормально? Офігеть. Ти ж мені нічого не сказав. Давай до нього подійдемо, щоб ми... Це неправильно, пацани. Я так не то саме. Не любиш? Я так і настроєний. А де? Документи, блядь! Да, да, страховку, так... быстро! Де таке? Де воно? Повороти вмикай. Божечки. Ремні. Які тут люди? Ремні пристягнули. Якщо ще попитаємося, ще розтане. Це вам не Донецьк, не Луганськ. Це вам Западна Україна, Європа. Не порушуй. Запитали, що нас нічого не сталося. Ми їздимо за ними цілу ніч, вони заробили побільше бабок. Пітрулимо, да, за ними? Да-да-да, рулимо за ними. А що робить, бля, і так нахуй питаємося? Та все одно всі не знають, мені номера подивився. Да, Петрович, безпечне місце для зупинки шукаєш. О, все місце якраз, це ми тут живемо. Заїжджай. І пішли додому. Так а що, так не видно нічого, буде, як він подає зараз. Приходимо? Ні, хай піде йде. Ховайте камеру. А чого ховати? Він знає, що ми з камерами. Да, він знає прекрасно, що ми з камерами. Ти і свет виключи в салоні. Ти головно з тої сторони не виходь. Понял? Добрий день. Інспектор з організації дорожнього руху. Старший лейтенант поліції Тичело. Як? Тичело Віталій Васильович. Слухаю вас. Пане Дій, ми порушили вам право дорожнього руху. Ніколи не порушені. Пан Водій, у нас є реєстрацію зняти, хай не все. Давайте будемо дивитися. Без проблем. Згідно 251-ї статті, там, по-моєму, якщо не ошибаюся. Та ти бреш, ти собі йому всі. Дайте третій приказ, знаєте, да? Понял? Ага, да ну! Такие красавцы! Такую кнопочку у тебя дали. Красавчик! Ёпта! Такие! Не напекаться. А ты уже их качаем. Мне можно выйти? Да уже можно выходить. Подожди, меня там качаешь, подожди. Чё ты снимаешь? Там камеру забери! Ви хто такі? Я не зрозумів. Що знімаєш? Забери камеру. Забери камеру свою. Чуєш ти? Айфон свій забери. Я забороняю тобі знімати мені. Бля, кузов помню. Це ваші? Так. Да. Ваші? Так. Да. А ви думали ваші? Не дорого. Це діти? Посиди. Що тут? На чому? Не можна вийти. Давайте комп'ютер. Кого є ноутбук? Карточка виймається? У нас сертифікація пройшла. Що, не фіксируєте? Давайте ноутбук. Ні, ну там карточка виймається, планшет. Ну давай, так. Можете виключити? Можете, бо ви необхідні ті часи. Станьте по правилам. Їдемо на роботу. Поїхали. А чого ви не возите з собою? Так гарно пахне. Насол. Якісь вони всі м'які, чи Дживанши. Ну нічого собі. Які Дживанши? Чого ви всі просите? Ви стікаєте. Бачите? Ви кажете. Вина. Контрабанда. Хто у вас старший патруля? Та що, за сьогодні вже 20 протоколів написали? Не було. Не було що? Я поручник. А й без знака составив, ні? Нахрена ті знаки?
Ви зброю не перевозите, не залізайте. Можна подивитися? Треба стаття закону України про міліцію. Просто так. От ми, як громадяни, підозрюємо, що ви перевозите зброю, не залізайте. Мінімум два колеса. Эти глаза напротив. А базука там якраз помічає. Ви що, покажете? От якщо ви не перевозите, чого вам боятися? От ви тебе, якби... А чого не відкриєте? Ваша служба гласна. Скажи, будь ласка. Ваша служба є гласна. Третя стаття закону України про міліцію. Ви не маєте нічого від громадян України приховати. Ви отримуєте зарплату за наші гроші, ви живете за наші гроші, їздите на море за наші гроші. Духи покупають за наші гроші. Чи гостиниці України з проституткою виснити? Пістолета немає? Та щось такое? Джолки. А пістолет вже продали. А у вас є? Тут є, тут чітко видно пістолет, є, а тут немає. Може ви калимити вийшли? Ні. Шановні. Що це? Як це так? Диви, нема пістолета. А де третій? Ну покажіть кабуру, що ви ховаєте. Так а що кабуру? Що там ховається? Там видно, що там нема. Там чесний, хлопці. Інспектор організації дорожнього. І що ви організовуєте? Це безпреділ? А, так ви не працівник де є? За 0078. Ну, щоб потім не було, що це не ви є. Ви за Януковича чи за Порошенка? За партію регіонів. Куда ви кажете, двері закройте? Ні, так чекайте. А куди він уїхав? Це на пілі. Покажіть нам багажник, пожалуйста. Куди? Та стане без этого, ну чого ви, блядь? Та без порушення стане. А, ну, тоді хорошо. Чого ти? Ви з нами залишаєте? Так вон туди можна паркувати. Все-таки давайте, щоб будемо все зброю. Ні, не чекайте, давайте без вас. А що це зброю? Тільки оперативно приїжджає, то давай пару. Ну так і чекайте, сидіть зброю, не можу, я не знаю, там як-то це вже не мішок. Давай, Саша, ви зброю не перевозите? Відкрийте багажник, ми подивимося. А чого не можна? Там що, державна таємниця? Ні, там видно. Пацани, визивайте слідчу оперативну, хай слідчу оперативна подивиться. У нас є підозра, що ви перевозите наркотики, і зброю, і мак. Дзвоніть. І що там ще? Солому. Селітру перевозите. Ви викажете слідчу оперативну, чи нам дзвоніть? Вам легше визвати, так? Так. А я вважаю, що вам легше відкрити багажник, ми подивилися, і все, ви поїхали. Потім ще ми звірили номер кузова і... Ну і насчет пістолета провірити, що там. А чого це без зброї виїхав на службу? Він сусіду одолжив, ти на охоту поїхав. А є патрони? З порохом? А як ви провіряли? Дайте я один по тарабані. Не можна тарабанити. А чого вони бояться відкрити багажник? Ну як? Де написано, що не можна? Ви десь писали таке, що не можна? Ну де, ну, в якому законі написано? Ну до мене не підійшли. Ми за... О, так там можна... О, нова почта. А там нічого. Вже пішли гроші. Дивіться, два нової почти, два поїздки. А що там інтересно зараз? Зброя. Власні речі перевозили. А, то вже розчоска. Зброя. Давай. Маску шоу. Ну, блядь, який город такий, такий стрістракер. Ну, що я зробив? Так, давайте ще спробуємо. Ні, треба спитати, там щось є, вони катилися в оптову городу, а непонятно чого. Трифрайкер. А є, я собака на наркотики, чувствую, що мама. Може там робити? Товариш старшина, давайте так зробимо, щоб ви не сказали, що у вас там ДТП, ви їдете кудись оформляти. Ні, поки що немає. Тому що в нас дуже велика підозра, що ви там щось перевозите. Ми з вами їздимо вже годину. Так що викликайте слідчу оперативну. Якщо ви нам не можете відкрити, то слідчу оперативну приїде. Хто перезвонив нас тут? Так, пістолетика нема. Пістолета нема. Дивіться, щоб він не нема пістолета, значить, виходить. Значить, він не на службі. Він на сіду дав, він на охоту. А може на службі, будь без пістолета. А у кого ліка пістолета? А ось, так. Це з каброю просто? Так. Там шоколад. Ти що, з організації? Чого на службі з обличчим телефоном платить? А чим пользуватися? Рація, щоб нічим. Вам же ж видають на зв'язі якусь апаратуру? Хто водій з машиною? Всі. Хто не сказав? Ні. Хто водій? Вони всі в зв'язі сиділи, я бачив. Я зрозумів, що вони всі бачили. Будь ласка, посвідчення я від... Чого вам посвідчення? А ще раз можна? Там ксерокопію. Ксерокопію не делали. А
сиркоп, да я сберусь сиркоп. А у вас есть посвящение, это, техпаспорт есть у нас? Ну, извиняюсь, голоса про регистрацию. Я не ехал за кормом. Кто водитель у вас? Ну точно не я, 100%. А у вас есть свидетельство про регистрацию транспортного засоба? Можете показать? Мы при одном условии покажем, если вы покажете. Мы покажем его, сначала вы это покажите. Вы уже на базаре? Я не ехал, я кормом не ехал. Да зачем вы ехали? Я за кормом не ехал. Він не поміщається між кермом і панелю приборів. Тримати їх паспорта раз, потім із підозрення, що перевозять наркотичну зброю. Ну все, нікуди ви поки не їдете. Ми вас затримуємо, але протокол затримання не буде. А чому ви бігаєте? Що це таке? Підніміть руку, хто водій. Я тоже сюзий. Так, все показали его посвящение. Инспектор, а вы на службе? Алло. Покажи свое посвящение, пожалуйста. Алло, доброй ночи. Працівник міліції? Що ви показуєте кіноску? 0 кілометрів. Товариш пасажир, що ви тут вибачите ваше? А там нічого не теряють надіжду відео. Петечела Віталій Васильович. А? Так. Петечела, так? Да? Інспектор ЗДР в ДАІ з обслуганням міста Ужгороду МВС. Ага, 23.04.2018 року. Ого. Вам так не да. Чому? Ну, довіряєте, що 2018 року дали. Скажіть, будь ласка, питання, а де ваша зброя? Моя зброя? Так. Жінка не дала. Ні. Та ну, тіга, не перебувай, ну. На роботі? На робочій частині, так. А як то ви вийшли на службу без зброї? Наряданий приїхав, у нас було пошкодження дорожнього полотна, теж визов. Молодий чоловік попав. Ну, ви ж розумієте, що аварію, ви не можете виїжджати. Я зобов'язаний виходити на всі дорожньо-транспортні пригоди, які стаються. А без розуміння оружия можете? Для обстеження. Для обстеження. Дякую. Люблю вас постійно. А ви як? Чергові частини. Він зданий чергові частини. Ви не отримали? Не успіли отримати, так? Не успіли отримати, просто патруль приїхав. Наряд приїхав за мною, я зобов'язаний виходити на всі дорожньо-транспортні пригоди. Без штанов вже ви б не поїхали? Ну так. От ви б сказали, дайте мені ще 5 хвилин, я штани одягну. А так треба було ще хвилину, щоб оружие взяти. Ладно, то я думаю, що вам треба тоді старшого визвати сюди. Це привезе. Так, пускай привезе, бо ну як. Скажіть, якщо от ми думаємо, що це неправильно. Чи це ошибка, якщо це неправильно? Яка? Ну, то, що ви без оружия. Ну, десь моє. Да. Ну, то треба, мабуть, старшого визивати. Чому? Ну, тому, хай розкаже він, як його підлеглий ну, міг оружия, забуть пістолет. Я не забував пістолет. Ви його не взяли, так? Да? Спеціально не взяли. Я ще раз поясню. Ви дорожній транспорт пригоди, я зобов'язаний, як інспектор організації дорожнього руху, взяти на дорожній транспорт пригоди. Для обстеження місця скорі. І то без пістолета ви можете виїжджати. Ну, є такий приказ, для обстеження можете без пістолета. Розрішають вам. Ну, всі ваші накази, внутрішні, не внутрішні, дозволяють. Ні, забороняється нести службу. Угу. Тобто забороняється. А ви його порушили, так сказати, да? Значить, треба визивати старшого і запитати, написати на вас скаргу. Ваш начальник райвідділу передасть справу, мою заяву слідчому. Слідчий проведе досудове розслідування. Віталій Васильович, так, якщо я не знаю? Віталій Васильович, так що? Викличте сюди вашого старшого, ми запитаємо, чому його підлегли, вийшов на службу без зброї. Вони стояли біля мазі, а стрілювали цього другого. Товариш старший, так а як же ж забули пістолет? Ваш колега. Ваш колега. Пістолет є в мене. Ну ви ж старший патруля. А? Ну, так а як ваш колега мог забути пістолет? Чи не взяти? Треба це питання вирішити.
Так, почекайте, якщо ви не почекайте, ви якщо не можете слідчий оперативну, можете нам цього відповідального подаї визвати? Давайте, давайте. Що ви відмінно поїхали? Я сказав, що в мене є підозра. Ви мене не путайте. Я вам все розказав, є підозра, все. Куди? Та куди догонять? Вона вже уїхала, вже не видно її. Ви номер запомнили? Куди? Ми визвали слідчу оперативну групу, куди ви виходите? Дайте мені на бензин. Ми слідчу оперативну групу визвали, куди ви убігаєте? Дайте мені бензин, дайте. Так не треба туди, ми що з вами гонятися будемо? Так не треба нікуди їхати, він вже уїхав. Ви вже не остановили його, щоб тепер догоняти. Та все, куди ви? Вже їде. Ви уїжджаєте, взагалі, не треба. Ми вам советуємо не їхати. Дружеський совет, не їдьте. Дивіться, ви не пристегнуті, бачите? Зачем нам їхати до вами? Ми що, кошки-мишки грати будемо, їхати кнігти за вами? А що, мишки-кошки? Ну, правильно, ви ще скинете те, що в нас є підозра. І буде нормально, так? Да? Ні, давайте ви нам покажете багажник і їдьте куди хочете. Ні, так там зброю. Його забрали, він каже. Віталій Васильович його звати. Вони виїхали по Бережні. Виключите габаріти, батарейки часа. Я тільки що дзвонив на слідчу оперативну групу. Мені сказали, що ви будете стояти на місці, поки не приїде слідчу оперативно, це раз. І приїде зараз відповідальний подаї. А ви кудись хочете втікти, я не зрозумів. Відкрили багажник і поїхали. Ну куди ви поїдете? Вони вже уїхали, вони вже десь там. Я не можу зрозуміти, якщо у вас там нічого немає, що вам бояться? Ви відкрите багажник, там ще є запасний коло. Ми зараз собаку приведемо, на... у нас операція МАК. Ні, за вами ми не будемо. На 102 мені сказали, що ви будете стояти на місці. Добре, що ну, так і робіть. Тут терористи закрылись. Дайте конусы, которые в багажнике мы поставили. Что Виталий Васильевич в шоке. У него нема пистолета, он его забыл. Виталий Васильевич? Виталий Васильевич. Показал документы. А я? Перепрошував. Перепрошував. Он так сказал, что я не чув. Сидую прикусывать. Ну я думаю, что это достойный ответ за всех. За перечин, за кам'яницю, за все. Вот это достойный такой. А що таке показати? Що? Зазор на багажні показати, що? Ну, там щось є. Зараз така ситуація в країні. Ми сьогодні встановили, тобто попросили, да, них, нам вони нам відкрили і капот, і багажник, пожалуйста. Номер звідали, якщо да. У них нічого немає, не бояться. І копії тих паспорт. А тут непонятно, тиняються по городу, блін, не знаю, де, по якимось закоулкам. Без пістолета. Може продав, чи що? До грошей там куча. Коля, я тут! Вот он! Іди сюда! Я тут! Балаклаву скинь! По баклаву! Да! Коля, дивись, щоб тобі не прийшлось тікати! Ні! Кинь сюда, хребе! Відвлекай його! Я теж, Коля! Ні, ти диви сюди! Він Юра, я Коля!